25 січня загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2015 році солдат Баширов Тахір Тахірович. Лейтенант Бузейніков Сергій Миколайович. Старшина Венгер Олександр Анатолійович. Солдат Голота Володимир Михайлович. Старший солдат Жадан Олексій Валентинович. Капітан Жук Микола Вікторович. Солдат Капчур Андрій Володимирович. Солдат Ковач Адальберт Адальбертович. Солдат Левринц Олександр Юрійович. Солдат Ливадар Олександр Іванович. Солдат Лопацький Федір Миколайович. Солдат Питак Володимир Теодорович. Капітан Свищ Сергій Сергійович. Старший матрос Ткаченко Руслан Андрійович. Молодший сержант Шульц Михайло Сергійович. У 2019 році прапорщик Губенко Віталій Анатолійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!